Як пережити кризу та зберегти спокій? Страх. Як допомогти? Покладіть руку постраждалого на зап'ястя, щоб він відчув ваш спокій. Це буде для нього сигналом, що ви поруч і він не один. Дихайте глибоко і рівно. Заохочуйте постраждалого дихати в одному із вами ритмі. Якщо потерпілий говорить, то слухайте його. Виявляйте зацікавленість, розуміння, співчуття. Зробіть потерпілому легкий масаж найбільш напружених м'язів тіла. Ступор. Ознаки. Різке зниження або відсутність довільних рухів та мови. Відсутність реакції на зовнішні подразники. Застигання у певній позі. Стан повної нерухомості. Як допомогти? Підійдіть до людини, повільно візьміть за руку і запросіть іти разом із вами. Використовуйте фрази «Тобі не можна залишатися тут», «Тобі потрібна допомога» тощо. Зігніть постраждалому пальці на обох руках і притисніть їх до основи долоні. Людина, перебуваючи у ступорі, може чути та бачити, тому говоріть їй на вухо тихо, повільно та чітко те, що може викликати сильні емоції. Плач. Як допомогти? Не залишайте постраждалого одного. Встановіть фізичний контакт із ним, дайте відчути, що ви поряд. Застосуйте прийоми активного слухання. Періодично вимовляйте «так», кивайте головою, говоріть про свої почуття та почуття постраждалого. Не намагайтеся заспокоїти постраждалого. Дайте йому можливість виплакатися і виговоритися. Істерика. Ознаки. Надмірне збудження, безліч рухів, мова емоційно насичена, швидка, крики, ридання. Як допомогти? Створіть спокійну атмосферу, необхідно залишитися із потерпілим наодинці, якщо це є безпечним для вас. Несподівано вчиніть дію, яка може сильно здивувати, наприклад, гучно плесніть долонями. Говоріть із постраждалим короткими фразами, впевненим тоном. Після істерики настає втома, втрата сил, укладіть постраждалого спати. Панічна атака. Як допомогти? Попросіть людину сісти, опустити голову та впертися ногами у підлогу. Зосередитися на диханні і дихати повільно. Переведіть увагу. Попросіть людину розповісти про те, що вона бачить і чує. Нервове тремтіння. Ознаки. Після екстремальної ситуації з'являється неконтрольоване нервове тремтіння. Людина не може за власним бажанням припинити цю реакцію. Як допомогти? Візьміть потерпілого за плечі і сильно, різко трясіть протягом 10-15 секунд. Продовжуйте розмовляти з ним, інакше він може сприйняти ваші дії за напад. Не можна обіймати потерпілого чи притискати його до себе, укривати чимось теплим, заспокоювати, говорити, щоб він взяв себе у руки. Агресія. Як допомогти? Зведіть до мінімуму кількість людей навколо, дайте людині можливість випустити емоції. Дайте роботу, пов'язану з високим фізичним навантаженням. Демонструйте доброзичливість. Намагайтеся розрядити ситуацію смішними коментарями або діями.